Для кожного будинку окремий розрахунок. З 1 червня оплата за прибудинкову територію та прибирання будинку зросте. В середньому загальна сума оплати за однокімнатну квартиру збільшиться на 10 гривень. Квартирна плата збільшується від 10 до 20 копійок. Практично більшого пожеку, більшого зростання квартирної плати по жодному будинку в нас не було. Є будинки, де квартирна плата, наоборот, знизилася на 16, на 20, і навіть будинки на 30 копійок знизилися. Ну, це, в основному, знизилася квартирна плата в будинках, які знаходяться в старій частині міста, більше центральної, де з прибудинкової території тільки дворики маленькі. Платитимуть за користування прибудинковою територією і орендарі. Якщо в будинку живе, скажімо, чи є 100 квартир, 100 сімей, і є та сама аптека, яка має відповідно там площу 50 квадратних метрів, то раніше вона не платила за ту саму прибудинкову територію. Сьогодні аптека буде також платити. Тобто в залежності від того, який будинок, скільки квартир і яка площа орендаря. Наразі нові тарифи обговорили на громадських слуханнях. Однак при бажанні мешканці можуть цілим будинком відмовитись від певних послуг. Упродовж місячного терміну, коли розміщений проект рішення, а також у 30-денний термін з дати проведення слухання по конкретному будинку, мешканці мають право відмовитися від тої чи іншої послуги при умові, що вони належним чином оформлять це рішення і також забезпечать її надання. Квитанції з новими нарахуваннями львів'яни отримають вже у липні.